Виклик до рятувальників надійшов у середу о 10 ранку. В одноповерховому приватному будинку міста Золочева вибухнув газ. На той момент у приміщенні було троє людей. Потерпіли жінка та її син. Їх доправили до 8-ї лікарні Львова. Мужчина перебуває в нас в відділенні. Його стан стабільний, важкий. В нього є опіки обличчя обох кістей і опік дихальних шляхів. Його мама так само, вона трошки з важчим станом, тому її поклали в реанімаційне відділення під спостереження. В неї є опіки обличчя обох верхніх кінцівок і опік дихальних шляхів і забій грудної клітки. Вибуховою хвилею вибило 8 віконних рам, а також пошкодило перекриття над кухнею та двома житловими кімнатами. Будинок уже непридатний для життя. Представники Львівгазу, які прибули на місце, висувають свої припущення. За нашою, за попередньою версією, витік стався через негерметичне під'єднання цього шланга з метою крадіжки. Родичі такі закиди заперечують. Все стане ясно після проведення експертизи. Дзвонила додому до мами, і вона почала плакати в шоці, каже, що зірвався газ. Я кажу, що сталося, не знаю. Якийсь витік був газу, ніяких шлангів, нічого не було підключено. Наші шланги, вони прийшли, з газової служби прийшов вже пізніше пан, і ніяких шлангів не було. Тим часом у Золочівській міськраді навіть створили спеціальну комісію, аби вирішити, як допомогти потерпілій родині. Прийняли рішення надати житло, яке не використовується людиною, тобто це є з фондів тимчасового проживання, там десь є метрів 20-22 квадратних метри. Поряд із пошкодженою хатою родина завершує новобудову. Відтак чиновники розглядають можливість швидше підвести до неї комунікації. Юрій Герун, Юрій Олійник, Західнет новини.